Sola, oh sole mio. Ой, вже запис сорі. Привіт-привіт, дорогі друзі. Ти чого розпівалася? Я щойно дивилася сюжет з Креатив Клабу наших друзів. От практикуюся. Класно, я теж хочу подивитися. Давай подивимося всі разом. Увага на екран. О, привіт! Що цікавого робиш? Самостійно, без допомоги Гугла, розв'язую кросворд. Круто! А яке слово зараз розгадуєш? Який орган виштовхує повітря і звук при співі? Я знаю. Це діафрагма. Точно, підходить. Звідки ти знаєш? Підслухав на уроці вокалу у Creative Club. Адже нам, журналістам та ведучим, це теж потрібно, щоб під час інтерв'ю керувати своїм диханням. Впевнений, що нашим глядачам теж було б це цікаво. Тому ходімо на урок і спитаємо деталі. Для чого нам потрібна діафрагма та як навчитись нею користуватися? Якщо дитина добре володіє діафрагмою, добре володіє диханням співачим, відповідно, вона добре вміє подавати правильний звук. Особливо важливо утримувати і контролювати видих, бо від нього залежить рівномірне і плавне звучання. І також дуже важливо не видихати на початку фрази, а вміти утримувати цей видих, вміти утримувати дихання до кінця, до завершення фрази, для цілісності цієї фрази. Саме для цього нам потрібна діафрагма, і ми вчимося, як її використовувати. Чого ви ще навчаєте своїх учнів на уроці вокалу та які цілі ставите перед ними? Володіти своїм голосом, розвивати і покроково вдосконалювати можливості свого голосу. Також дуже тішуся, коли вони отримують величезне задоволення і є вмотивованими до подальшої праці. Мар'яна, у вашому клубі діти різного віку навчаються модельній справі, акторській майстерності, журналістиці. Є чимало досягнень. І чому ви вирішили запровадити ще й уроки вокалу? Моє основне завдання, щоб діти розвивалися у різних напрямках. Тому я вирішила, що вокал – це хороший напрямок. Ми можемо підкорити ще більше вершин і отримати ще більше нагород. Доки триває набір групи, то як можна в них записатися? Набір групи у нас триває 2 місяці – серпень-вересень, але також на протязі року кожен, хто хотів би, може до нас долучитися, до нашої команди. А як записатися? По номеру телефону також слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах. Чому ти вирішила навчатися на уроці вокалу? Бо мені подобається співати, і я хочу вирости зіркою. Я буду ходити на вокал, щоб співати професійно. Які твої враження від уроку вокалу? Мені дуже сподобався урок вокалу, і я дізналася, що таке діафрагма, і навчилася інтонувати потрібні звуки. Я завжди мріяла навчатися вокалу та рекомендую вам займатися вокалом. Друзі, ось такі музичні кросворди ми сьогодні з вами розгадали. Нам теж було б цікаво навчитися співати або хоча б правильно дихати. Тому ми прощаємося і йдемо на урок. Вам бажаємо сміливості, віри в себе і кажемо па-па! Співачка придумала свій капелюшок. Як його звати? Це Легкотня. Всі знають чарівну Солоху. До речі, вона нещодавно була в Калуші, і наші Костя та Свят потеревенили з нею трішки. Круто! Давай подивимось цей сюжет. Так, українська музика розвивається і стає більш популярною. Навіть до нас у Калуші завітали зірки українського шоу-бізнесу. Спеціально для вас ми візьмемо кілька інтерв'ю. Меломани та ті, хто хоче стати зірками, залишайтеся з нами. Як ви ставитесь до каверів на композиції?
До каверів добре, тому що у мене програма близько 2 годин. І у мене десь 4-5 каверів. Але вони настільки перероблені під Солоху. От, наприклад, у мене є диско 80-х від Солохи, який повністю змінила текст. Наприклад, тут там є така пісня: «Бойс, бойс, бойс, Іван, Петро, Микола, бойс, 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 це наші козаки». Тобто я перероблюю пісні так, щоб це було ближче до українців, щоб вони так само могли їх повторювати українською мовою. Так само я переспівала пісню «Омана», яку всі ми знаємо, «Я ж тебе підманула», але трішки по-своєму. Там інший текст куплетів, пісні стали більш кумедніші, веселіші, вони стали більш доступніші до людей. Люди можуть співати і танцювати під них, ну, тому чудово ставлюся до каверів. Чи не хотіла б ви, як у своїй новій пісні, стати зіркою Інстаграму? Ну, я про це вже заспівала, що я зірка Інстаграма. Але я не прям про себе заспівала, про всіх дівчаток, про блогерів, які живуть соцмережами. Але тут є певна така думка, треба замислитися, чи ну добре воно жити постійно на показ і все показувати, випячувати і намагатися бути кращим, ніж ти є. Якщо ви бачили кліп, то там десь жартома осміюється ця ситуація, що всі ми намагаємося бути кращими, але насправді краще, воно є всередині. Кожна людина, вона індивідуальна, вона повноцінна, вона ні на кого не схожа. Тому давайте не будемо боятися себе і будемо зірками такими, які ми є. Тому я для себе зірка, ви для себе зірка. І кожен, хто тут є, хто дивиться нашу передачу, він вже є зірка. Тому що ми всі створені Богом, ну такі, знаєте, незвичні, самі індивідуальні. Давайте полюбимо себе. Як ви оцінюєте музичний розвиток у Україні? Як то кажуть, шоу-бізнес – це велике болото, я не погоджуся з цим. Навпаки, треба вміти товаришувати, приймати музику свого колеги. Я як меломан, в принципі, скажу, що я задоволена тим, що зараз відбувається в українському шоу-бізнесі. У кримінальному районі Калуша зміг досягнути такого масштабу. Приїжджай на Лівандовку, я тобі розкажу. Відома співачка Алла Івашина, родом з Калуша. Чи можна назвати місто Калуш народженням нових зірок? Можна сміливо назвати наше місто містом талантів для молоді. У нас чудова музична школа, яка виховує і виконає одною з найкращих в нашій області. У нас чудові спортивні школи, чудові дошкільні заклади. Та взагалі в нас чудова і прекрасна молодь в нашому місті Калуша. Запрошуємо жити до нас за місто. Що у бізнесі справа нелегка. Ось ми втомилися. Але ще змушені працювати. А з вами прощаємося. До нових випусків! Па-па! Яка цікава у нас українська культурна спадщина. І не кажи, особливо музична. А ти знала, що першою в космосі пролунала саме українська пісня? Серйозно? І хто яку там пісню заспівав? Про це та декілька цікавих фактів ми можемо почути у рубриці «Варто знати». Привіт усім! Для вас цікава рубрика «Варто знати». І я її ведуча Антоніна Колос. Сьогодні ви почуєте цікаві факти про українську пісню. Ми прочитали, що в ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. На першому місці ми у фонді України 15,5 тисяч пісень. Навіть у космосі першої світі пролунала наша народна пісня «Дивлюся на небо і думку гадаю». Її проспівав український космонавт Павло Попович.
українських різдвяних пісень «Щедрик» відомо всьому світу як «Care of the Best» або «Ring Christmas Bells». Тішить багато народів та приносить завтра та настрій у кожну селю. Цікаво, чи чули мої однолітки пісню «Несе Галя воду»? Якщо ні, то попросіть, щоб вам її наспівала ваша матуся чи бабуся. Адже її переспіла неймовірна кількість співаків. І Таїсія Повалі, і Тріо Мареничі, і Христина Солові, і Воплі Віда Плясова. І ще багато кого, кого не можу згадати. Наша Україна дуже багата і колоритна. Етнографи нарахували близько 200 тисяч українських народних пісень. Найкращі твори передаються з покоління в покоління і завжди залишаються актуальні. Тож, творімо музику, пишімо вірші, співаємо та прославляємо Україну разом. До нових зустрічей! Па-па! Так і з теревеньками ми провели час з користю, та прийшов час прощатися. Та не забувайте про наші соціальні мережі, лайкайте, коментуйте, ми все читаємо. До нових випусків! Па-па! Па-па!